Основи тактичної медицини – вміння, яким варто володіти чи не кожному харків'янину, адже Харків все ще залишається прифронтовим містом. Волонтер з досвідом чи початківець повинен не розгубитися і вміти надати першу медичну допомогу. Це одна зі складових цієї непростої професії, тож чим більше знань, тим краще. Ми запросили професіоналів, це центр тактичної медицини «Схід», це професіонали, які сьогодні навчають наших волонтерів допомагати в екстрених ситуаціях, це оказання першої медичної допомоги, це зупинка кровотечі, це накладання жгуту, щоб наші волонтери, якщо, не дай Боже, знадобиться ці навики, змогли прийти на допомогу людям, з якими вони спілкуються, коли допомагають, їздять. І в цілому в місті кожен повинен бути готовий надати допомогу харків'янам. Самі медики кажуть, головне – довести всі дії волонтерів до автоматизму, тож наочно демонструють послідовність дій, так, аби кожен розумів, для чого той чи інший крок та що робити далі. Такмет – це правильні дії в правильний час. І зачасту допомога, надана непрофесійним медиком в перші 5 хвилин, може бути навіть більш цінно для порятунку життя, ніж допомога, надана вже професійним медиком, але через 15-20 хвилин. Особливу увагу медики приділяють стресостійкості учнів, так, аби, опинившись у реальних умовах, волонтер зміг правильно відреагувати на ситуацію. Як ви бачили, при відпрацюванні, скажімо, на манекенах з штучною кров'ю, ми намагаємося симулювати саме вигляд крові, тобто її червоний колір. Це поступово дозволяє людині хоча б трішечки психологічно звикати до цього. Також під час симулювання, коли ми відпрацьовуємо з нашими слухачами, ми створюємо для них певні стресові умови. Це можуть бути гучні звуки, це можуть бути якісь фізичні навантаження перед виконанням певних вправ. І це все дає вже можливість людям трішечки бути більш зібраними в критичних ситуаціях. Серед учнів і 36-річний Євген Гримайло. Чоловік каже, записався у школу волонтерів, аби допомагати іншим. Тому готовий вчитися, скільки треба. Найкорисніше те, що можна попрактуватися на тому, щоб вже вміти це робити, тому що це обов'язково потрібно кожному знати, і щоб це було корисно поділитися з іншими людьми, щоб, з рідними, щоб теж чомусь їх навчити. Це буде дуже корисно. Саме головне – це допомога іншим людям, які потребують цього. Тому для себе я так захотів, щоб чим я можу, я допомагаю. І це основне, що від душі це йде поклик. Навчаються тактичній медицині і підлітки. Розповідають, ще не доводилось допомагати іншим у реальних ситуаціях. Але такі тренінги дозволяють вдосконалити свої навички та розуміти, на що спроможний. Сьогоднішній день для мене 100% незабутній. Я отримала кучу нових навичок, знайомств. Для мене це досить незвично, так як я ще не була, ніколи не займалася домедичною допомогою. Для мене це все було вау. Я, мабуть, не допоможу людині, якщо її зустріну. Але після сьогоднішнього тренінгу я розумію, що це не так важко, це не так страшно. Ці знання були для мене дещо важкими. Турнікет я навчилася зав'язати не з першого разу. Були помилки, я не спасала, не врятувала цю людину. Але нам давали багато практики. Я багато практикувалась, і зараз це вже для мене. Що там його затягнуть? Я дуже багато чого нового дізналася, та і все. Це всі практики, наприклад, як накладати жгут, я раніше цього взагалі не знала, тому це дуже корисно було, я дізналася, як це робити. І ще я дізналася, що його дуже складно робити і затягувати, це дуже болюче. Я думала, що це не так. Спікери, які розмовляють з нами, які розказують нам усе це, вони з нами як з рідними. Іноді там якісь шутки бувають, юмор.
наприклад, а не просто, знаєте, як лекція, а щось таке розважальне більш. Мені подобається цей фідбек, тому що коли з тобою намагаються знайти спільну мову, то це дуже, дуже круто. Майбутні волонтери навчаються різним навичкам протягом півтора місяця. Окрім знань з тактичної медицини, дізнаються і про мінну небезпеку, як поводити себе під час обстрілу та інше, що так необхідно знати в умовах війни. У профільному департаменті міськради наголошують, зацікавлені, аби всебічно навчити майбутніх волонтерів та залучати їх до різних проєктів. Після навчання кожен волонтер здає тести, проходить екзамен, отримує сертифікат. І це сертифіковані волонтери, які в майбутньому ми долучаємо до всіх міських програм, які проходять в місті Харкові, вони всі приймають участь як волонтери. Вже з вересня, кажуть у департаменті, такі курси хочуть організувати для школярів та студентів, а також залучатимуть ДСНС, аби розповісти харків'янам, як поводити себе у надзвичайних ситуаціях, при обстрілах, при виявленні мін та при наданні первинної медичної допомоги. Марія Соловйова, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.